Зубко. І Наталка Зуба роздрукувала, і ось тепер ми бачимо один з примірничків. А де там ще два є десь? Ще тут є серед нас ще два малюночки, які перемогли. Один з харків'ян, вон вони. Богдан Канетопцев, отримав приз за те, що він намалював, знаєте, таку ромашку. І кожна пелюстка країна, яка приєдналася. Ось десь тут є, яка приєдналася до Європи і рік приєднання. А всередині ромашки ця серединка. Він намалював обличчя котика. І я його запитую, а чому? А тому, що він хороший. От і все. Ось так люди собі, діти, уявляють Європу. І тому я думаю, що ми, це все зібрання наше, це для них. І саме про Європу 1948 року, про Європу в Україні, мріяв і писав Юрій Володимирович Шевельов у своєму есеї «Над озером Баварія». Тобто писав на чужині, а мріяв про європейське майбутнє України. Якщо хтось матиме бажання, то можна після цього нашого мітингу пройтися вуличками Юрія Шевельова. Тоді підходьте до мене, і ми пройдемо його шлях, і Шевельов вам покаже свій власний Харків. А свою власну Європу ми побудуємо з вами тут. Дуже дякую. Слава Україні! Дякую.